Окупанти відступають там, де ми їх женемо. Президент України Володимир Зеленський закликав українців проявляти стриманість в емоціях і переживаннях, бо попереду ще будуть битви, оскільки РФ перегруповує війська для нового удару. Ми всі однаково хочемо перемоги, всі однаково, але попереду будуть битви. Ще треба пройти дуже складний шлях, щоб ми отримали все те, чого прагнемо. Звісно, кожен повинен, як може, мотивувати наших військових, один одного, підтримувати нашу оборону. Хто чи може? Діти лайками, батьки теплим словом, волонтери допомогою народ і державам усіма ресурсами і можливостями, які є в нас, які є в Україні. Стриманість в емоціях, готовність до боротьби, поки не досягнемо перемоги. Глава держави додав, що ми уже витримали значно більше, ніж думав ворог, а свій спротив українці триматимуть стільки, скільки це можливо, щоб дослівно жодної потвори на нашій землі не залишилось. Увесь цей березень і 5 днів лютого загарбники намагаються увірватися і закріпитися в нашому домі з різних сторін – з землі, з неба, з моря. Лізуть, летять, пливуть. В них стільки ж зла, скільки жаги до руйнування, що це нагадує не людей, а щось потойбічне. Якихось потвор, які спалюють і грабують, нападають і намагаються вбити, якихось пекельних химер. Але коли ти на своїй землі, тобі все допомагає.